Вітаю, я Леонід Цихановський, це мій канал «Книгоогляд». Останнім часом ми отримуємо різну зброю від наших союзників. Деяку зброю нам тільки обіцяють, деяку ми вже отримали. Від скорочених назв голова йде обертом. Давайте ми зараз розберемося у всіх цих назвах і спробуємо розібратися в особливостях їх бойового застосування. Дійсно, GBU-39, GLSDB, GMLRS, ATACMS, AASM Hammer, LRMP. Що це таке? Треба розібратися. Спочатку прошу вас підписуватись, підтримати нас в приваті Монобанку, заходити в наш Patreon і використовувати кнопку спонсорства. Всі посилання є під відео. GBU-39 – це керована високоточна американська бомба, призначена для збільшення числа знищених ворожих цілей за один виліт літака за рахунок зменшення маси боєприпаса і збільшення точності попадання. На озброєнні стоїть з 2006 року. Має крила, що розкладаються в повітрі. Під літаком крила складені і можна їх підвісити багато. Після скидання бомба розкриває крила і планує початково з швидкістю літака. Максимальна допустима швидкість скидання GBU-39 – це дві швидкості звуку. На один бальчатий тримач під крилами, розрахований на одну тонну, можна підвісити 4 таких штуки GBU-39. Крім точності, важлива перевага цієї бомби – це малопомітність. Дійсно, при довжині 1,8 метра діаметром 19 см бомба має ефективну поверхню розсіювання 0,15 квадратного метра. Ну, це така помітність, як у F-35 американського. Ну, бо малопомітний літак. Для справки, російські самі нові літаки мають ефективну поверхню розсіювання Су-35 2,5-3 квадратних метри. Тобто в 200 разів більшу. А найновітній Су-57 – 2-2,5 метри квадратних. Ну там під 200 разів. Повний відстой. Ніколи ці новітні російські літаки Су-35 і Су-57 не будуть літаками 5-го покоління. Бо радіолокаційна помітність дуже висока, а там ще треба додати дуже високу теплову помітність. І це повністю перекреслює надії бути їм літаками 5-го покоління. Тактико-технічні характеристики оцієї самої керованої бомби GBU-39. Маса 130 кг, невелика вона. Максимальна дальність польоту, якщо скинути її звести 10 км, це 110 км, точність до 1 метра. Пробиває бетон 90 см, маса вибухівки 90 кг. Якщо точно попасти, 90 кг хватить завжди. Система наведення інерційна плюс GPS-коригування, причому GPS-система стійка до перешкод. Це зараз важливо, коли росіяни почали ставити GPS-перешкоди. А також може додатково комплектуватись інфрачервоною головкою самонаведення або радіолокаційною активною головкою самонаведення. Об'єкти ураження – це точки з відомими координатами. І також рухомі цілі при наявності активної головки самонаведення теплової або радіолокаційної. Може наводитись на постановочка GPS-перешкод. Бомба дуже вдала і високоефективна завдяки своїй точності, перш за все. Їх використовують і вдосконалюють системи наведення до сьогодні. До сьогодні над нею працюють і покращують її роботу. А в цей же час в Сполучених Штатах була на озброєнні, була прийнята реактивна система підвищеної точності МЛРС М270 і Хаймерс. Ну, власне кажучи, система це та сама, МЛРС на гусеничному ходу М270, а Хаймерс це на автомобільній транспортній базі. Реактивні снаряди до цих систем різні. Самі перші це були снаряди М26 так звані, там були три модифікації різні. Сполучені Штати Америки по моральним міркуванням зняли з озброєння М26. Ну це були потужні касетні боєприпаси, і боєголовки вони утилізували, а двигуни поклали на склад. Ну бо хороші двигуни колись ще згодяться. Двигун
М-26 може масу в 306 кг закинути на висоту, на дальність 32 км. І тут з'явилась думка: хорошу бомбу взяти, GBU-39, і запустити з Хаймерса або М-270 з землі. Сучасні системи протиповітряної оборони не дають так просто, так легко наблизитись до цілі на ці самі 110 кілометрів. Тому концерн Boeing разом з Saab Group шведським запропонували ставити цю бомбу GBU-39 на двигун реактивного снаряду М-326 для Хаймерса і запускати саме з цих пускових. Тобто після запуску на максимальній висоті виключається реактивний двигун М-26, бомба відділяється від двигуна, потім вона розкриває крила і продовжує свій політ на ціль, використовуючи все, що в неї є, свою систему наведення. Класичні снаряди М-270 летять по високій балістичній траєкторії, піднімаючись на висоту до 40 км в верхній точці, а на кінцевому етапі мають швидкість до 3,5 швидкостях звуку. А от GLS-DB – це бомби, що летять по плануючій траєкторії, бо вони мають крила і вони так керуються. Вони мають високу керованість, можуть при необхідності зробити маневр на 180 градусів для знищення цілі, що в них за спиною. Максимальна дальність 150 км, максимальна точність плюс-мінус 1 метр. Якщо потрібно після запуску, щоб ракета розвернулася і вдарила кудись там за спину ці установці, то вона летить на 70 км за спину. Саме важливе, що для запуску цих комбінованих снарядів реактивних GLSDB не потрібні літаки. Літак в умовах сильної протиповітряної оборони ворога інколи не може підійти на таку відстань. В першій половині 2023 року в Україну була поставлена пробна партія цих GLSDB. Зараз, в січні, почались великі масові поставки. Ну, по крайній мірі, великі поставки пішли. В січні вони вже прибули до нас. GLSDB має дальність 150 км. Це суттєва дальність. Ну, нам такі ракети потрібні. Нам така зброя потрібна. Тепер про термін, давайте я вам розкажу, GMLRS. Ну, взагалі, це система сімейство реактивних снарядів для М-270 і Хаймерса. Почнемо з снаряда М-30. Ну, був цей снаряд пішов на озброєння після М-26. М-26 були зняті з озброєння по моральним міркуванням. А М-30 – це вже наступний снаряд реактивний, він має дальність максимально 60 км. І має три варіанти підриву. Контактний, відтермінований з затримкою, тобто за перешкодою, щоб пробив там бетон чи стінку якусь, і там вибухнув за перешкодою. І має також режим повітряного підриву для ураження піхоти, що знаходиться на відкритій місцевості. М-31, ну взагалі це снаряд похідна від М-30, тільки він має унітарну уламково-фугасну бойову частину масою 91 кг. Точність наведення і спосіб підриву точно такі, як у М-30. М-30 і М-31 зберігаються в герметичних пакетах по 6 штук і одразу з цих пакетів і запускаються. Ну, ми бачимо не один раз. І це дуже зручно і технологічно. Для того, щоб збільшити дальність дії М-270 і Хаймерса, були створені ракети «Атакмс» МГМ-140. Тобто це новий термін – «Атакмс». Це твердопаливна, балістична, тактична ракета класу «Земля-Земля». Випускає її компанія Lockheed Martin США. Вона теж з завода іде в стандартному транспортно-пусковому контейнері. Тільки вона одна на такий контейнер. МГМ-140 в контейнері має назву М-39. Тобто це вже зброя готова до застосування в контейнері. Контейнері, а всередині в нього, значить, ракета МГМ-140. Атакмс. Бойова частина має 4 модифікації. Тільки одна з них, МГМ-168 Атакмс Блок 4, має уламково-фугасну бойову частину. Всі інші мають касетні боєприпаси.
Наприклад, МЖМ-140А блок 1, маса бойової частини 560 кг, має в своєму складі 950 бойових елементів М-74, дальність 165 км. Саме таку модифікацію нам надали з дальністю 165 км. Є ще МЖМ-164, маса бойової частини 286 кг, там 13 бойових елементів самонавідних. Це вона може з повітря шукати якісь танки і знищувати їх. А також МЖМ-140 є блок 1А, моноблочна, 224,8 кг, бойова частина з дальністю 270 км. Атакмс, всі Атакмс, ці тактичні балістичні ракети, мають ракетні двигуни з керованим вектором тяги, система наведення інфрачервона плюс GPS. GPS тільки до електронних перешкод, GPS-каналів. Летять вони по крутій балістичній траєкторії, піднімаються на висоту більше 40 км, швидкість на кінцевому етапі польоту більш ніж 1550 метрів за секунду. Це там майже 4 швидкості звуку. Більше 4 швидкості звуку. Зверніть увагу, Атакмс недосяжні для російських С-300 і С-400, тому що у них максимальна швидкість і максимальна висота на участку знаходяться за межами можливостей ракет С-300 і С-400. Коли вам хтось захоче сказати, що збили Атакмс, це все брехня. Не можуть вони збити. Україна використовує з 2023 року, я вже казав, МЖМ-140 блок 1А. Дальність 165 км, має 560 бойових частин касету, має масу 560 кг і 950 елементів, бойових елементів М-74. Або 13 самонавідних бойових елементів протитанкових. Ми наносили цими ракетами вже удару по аеродромах і були вражаючі результати. Всі пам'ятають, як ми знищили море гвинтокрилів і море літаків. Ще один термін – це AASM Hammer. Нам зараз передають цю зброю. Це високоточний французький боєприпас складається з двох деталей, з трьох деталей. Береться проста некерована бомба і до неї прикручується попереду комплект наведення і позаду комплект розширення радіусу дії, крила і комп'ютер там. Вони приєднуються до звичайної некерованої бомби. Ця зброя є модульною, тому що можна приєднати до любої бомби різної потужності. Базова версія оснащена 250-кілограмовою бомбою і гібридною інерціальною системою, тобто інерціальною системою плюс GPS-коригування. Інші варіанти – додаються ще інфрачервона система самонаведення або лазерне наведення. Існують комплекти для бомб від 125 кілограмів до тонної бомби. Точність при наявності і тільки інерціальної системи і GPS-коригування складає 10 метрів. При оснащенні оцей AASM Hammer ще інфрачервоною головкою самонаведення точність буде плюс-мінус 1 метр. Дальність дії цих французьких керованих бомб, де, якщо скидати їх, звести 10 км, це буде до 55 км. І якщо скидати з висоти 1 км, дальність буде до 15 км. Франція нам їх вже надала. І щомісяця, починаючи з 1 січня поточного року, нам передаються 50 штук. Ну що сказати, 50 штук, слава Богу, що то є, 600 штук за рік буде. Хоча треба було б раз 10 більше. Ну хороша точна бомба, малуватий у неї радіус дії, шановні. Ну все-таки малуватий. І використовувати ці бомби можна тільки з літака, її з землі ніяк не запустиш, як запускали ми американські. Тому такі недоліки в неї є. Ще один термін, про який багато всі розказують нам, це ЛРМП. Це новий американський перспективний снаряд 155 мм. З дальністю польота 150 км. Це дуже багато, шановні. 150 км летить американський новий снаряд, який вже випробовується. Зараз створений ЛРМП-снаряд
Дягави з довжиною ствола 39 калібрів, тобто це М109 і М37. Для ствола 52 калібра, це панцергаубіц 2000 і англійська С-90. Снаряд ще розробляється. Довгий ствол – це сильний розгон снаряда. Це потрібно враховувати. Питання міцності тут дуже важливі, треба враховувати, щоб ці всі системи не розвалились. Цей снаряд перелітає через лінію фронта як простий снаряд, за лінію фронта, за межами дії протиповітряної оборони ворога. Він розкриває крила і летить як дрон. Він буде мати свою систему самонаведення, сам буде шукати визначені йому цілі і вражати їх. Скажуть йому летіти і шукати танки, він буде шукати і вражати танки. Скажуть йому знайти корабель десь біля порту, він буде шукати корабель і вражати корабелів. Цей снаряд ще не стоїть на озброєнні. Тому нам прийдеться почекати. Почекати прийдеться. Поки його поставлять на озброєння, потім поки нам дадуть. Але можливості цього снаряду LRMP будуть дуже високі. І він в рази дешевше від ракет, що мають дальність таку саму 150 км. Шановні, маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться. Підтримайте нас. Приваті Монобанку, прошу підписуватись і заходити на наш Patreon. Прошу використовувати кнопку «Спонсорство». Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.